Доброго дня, події на часі. В студії Наталя Поколенко. До новин Донбасу на цю мить. Кілограм ртуті вилучили сєвєродонецькі поліцейські у місцевого жителя. Як розповіла речниця сєвєродонецького відділу поліції Тетяна Кириленко, 10 травня двоє правоохоронців патрулювали селище Синецький. Побачивши їх, один з перехожих хотів втекти. У 62-річного чоловіка патрульні знайшли пластикову пляшку з рідиною, схожою на ртуть. Чоловік пояснив правоохоронцям, що це ртуть, яку він знайшов восени 2017 року поблизу з одним з підприємств міста Сєвєродонецька. Він зберігав її на своєму дачній дільниці, і вчора він вирішив її здати для того, щоб отримати гроші. Чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. Ртуть належить до отруйних речовин, її незаконне зберігання в домашніх умовах чи збут заборонені законом. У Краматорську школярі навчатимуться цієї суботи, 12 травня. З 35 шкіл міста працюватимуть 8. Пов'язано це з проведенням зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Воно відбудеться у вівторок, 22 травня. Оскільки це наймасштабніше ЗНО, в якому беруть участь всі абітурієнти, тому ми вимушено ці 8 шкіл під час тестування задіємо, і відпрацювання передбачається по суботах. У Костянтинівці 12 травня навчатимуться школярі в усіх школах. ЗНО проводитимуть у 4. Через те, що у проведенні тестування задіяні вчителі кожної школи. ЗНО з математики відбудеться у 25 школах Донеччини. У Хмільнику, це на Вінниччині, у приміщенні колишньої житлово-експлуатаційної контори відкрили реабілітаційний центр для учасників бойових дій на сході України. У двоповерховому приміщенні розташували спортивну та фітнес-зали, масажний кабінет та лікувальної фізкультури. Ініціатором відкриття закладу є місцева спілка учасників АТО. На облаштування центру витратили 2 мільйони гривень. 80 кілограмів. Для такого залу це досить нормальна комплектація для багатьох груп м'язів. Сучасне нове обладнання. Раніше ми на звичайному залі і круги бігали, а зараз можна і визначити, ось, наприклад, і пульс можна визначити, і частоту серцебиття. Біля 1 300 000 пішло з державного бюджету, 500 з лишнім тисяч, біля 600 тисяч пішло з міського бюджету, депутати виділили, і більше 100 тисяч пішло спонсорських коштів. Працівники центру, учасники АТО, які перебували на обліку в центрі зайнятості. Роботу тут знайшов Олег Столяр. Нині він директор. До фітнес-зали готуються ще й додати заняття для дітей. Будуть з дітьми виходити на природу, в ліс, розказувати, як не заблудитися в лісі, як знайти воду, щоб напитися, як пожарити щось без сковорідки, як багаття розпалити без пічок. Займатися у центрі безкоштовно можуть учасники АТО, а також їхні рідні. Акробатика просто неба. У Маріуполі 72-річний пенсіонер Володимир Дмитрович шиє костюми та влаштовує циркові вистави у центрі міста. Чому це робить та як реагують перехожі, знає Ганна Котихова. Біля підземного переходу у центрі міста Володимир Дмитрович так виступає щодня. В залежності від самопочуття тут проводить від 1 до 3 годин. Почав 2 роки тому, тоді пану Володимиру виповнилося 70. У мене там енергія. Я працював машиністом роторного екскаватора на аглофабриці завода імені Ілліча. Редикуліт схватив на роботі. От, лежав у больниці 40 днів, получав уколи і холодні, і гарячі. А як виписували, сказали, не пригать, не скакати. Посоветував один мужчина, купи скейт, доску, і ти всі болячки вилічиш. І я, правда, покупаю этот скейт, сразу в кімнаті почав тренуватись. Як я почувствував, що я можу вже на вулицю виходити, я вийшов на бульвар. Згодом Володимир почав займатися бігом, потім акробатичними етюдами. Усі костюми для виступів шиє сам. Я виступаю для того, для свого здоров'я. Я зараз, в останнє час,
ізучаю нові церковні, церкові номера, щоб таких по телевізору не було. Рідні, близькі не хочуть, звісно, тому що некоторі говорять, що то він трошки вайтанутий. Он не сіє дітей. У мене є старші дітки, які огорчаються. От смотрять, сьогодні нету дідушки, і навіть розстраюються. Вони звикли, що він звичайно на цьому місці веселить людей. Всегда здороваємося. Необыкновенні люди. Ганна Котихова, Олександр Сушко, «Події». І на цьому у мене все. Більше новин дізнаєтеся у випуску «Події» о 16-й годині. Вдалого вам дня!